Борці греко-римського стилю Парвіз Насібов та Жора Абовян надають перевагу активному відпочинку. Після вдалого виступу на чемпіонаті Європи, де обидва хлопці здобули срібло, разом з тренером відновлювали сили на березі Азовського моря. Та навіть на курорті спортсмени не забували про тренування. В основному у нас отдых, як після соревнування, там пару тижнів, там можна буде по одній тренувальні, по дві тренувальні в день, і то так, ігрові, там, або якщо є можливість кудись на морі з'їздити, а так, щоб ми там місяць там відпочивали, там, або в відпустку ходили, такого у нас нету. Новоспечений віце-чемпіон Європи Парвіз Насібов майже весь час проводить у роз'їздах, то збори, то змагання. Тому найкращий відпочинок для хлопця – провести час у колі рідних. Я вважаю відпочинком для себе, це коли я з рідними, з близькими вдома. Для мене це найкращий відпочинок, я це вже говорив багато разів. Прийшов, покушав, лечь відпочинути, там фільм подивитися, з рідними пообщатися. Для мене це відпочинок, як би вважається. Свої літні канікули класики проводять переважно у рідному тренувальному залі. Щоправда, навантаження менше, ніж зазвичай. У перервах між вправами на килимі грають тренери в баскетбол чи футбол. У нас, мабуть, за весь сезон, може, тиждень відпочинку дадуть, і то. Ми там відпочивали от час на морі, і не 10 днів там були, 10 днів дня 3, мабуть, ми тільки не тренувалися. Так все время дві тренувальні день, одна на морі, пробіжки, не знаю, всякі тренувальні, резини, турнік. Вот, підтримували свою форму, готувалися. Хоч літо у розпалі, розслаблятися хлопцям ніколи, каже наставник спортсменів Вугар Рагімов. Попереду на Парвіза та Жору чекає чемпіонат світу. Його на початку вересня прийматиме Франція. Оксана Якименко, Андрій Снісаренко, ТВ5.